Що нового у версії 1.20? З'явилися квіткові, з'явилися полиці з книгами, де можна брати книги та класти їх на місце. Ось, послухайте. Це дуже круто, та ви можете брати книги звідси та класти їх на місце. Йдемо далі. Є горщик. Нові моби. Це нюхач та верблюд. Ось о, верблюдик. Та отака штука з Вардена. Не пам'ятаю, якщо чесно, як вона називається. Далі. З'явилася в нас така... такий човен. Отакий вишневий. Та бамбуковий човен. Плот. Та ще в нас з'явилися отакі забори. Вишневі. Та такі ж бамбукові. Ще дерева вишневі. Ще листям вишневе. Та з'явилися навесні таблички. От ти їх повісив, та їх можна прочитати. Ну, у версії 1.19 можна було тільки поставити таблички, а тепер їх можна повісити.